Найбільша проблема – це ями на дорозі. Ну, мабуть, центра це не стосується, а найбільше це окраїни. Так. Я живу за межами міста, і люди, якщо екологія, то викидають сміття. Там, якщо взяти район Фрунзовки, то майже вулиця об'їзна, там дуже багато сміття викидають. Ну, але коли там збираються суботники, таке його все прибирають. Але ж все рівно воно там є. Брудна річка, я вважаю. Дуже багато сміттєзвалищ, дуже багатько. В центрі вони все обирають, а в центрі вони обирають. А окраїну вони забувають просто і все. Проблема те, що немає де просто відпочити. Наприклад, басейн дуже не вистачає цього. Комплекси спортивні є, але вони платні. Хотілося б, щоб молодь займалася і безкоштовно. Це залежить від самих людей. Це більше. Люди самі не слідкують за оточенням, сміття не викидають. Ну, це виправляється, але в головах людей. На мою думку, екологічна проблема, перш за все, це забруднення території. Забрудненість річок, ну, взагалі забрудненість атмосфери, здебільшого це по всій, мабуть, Україні проблема. І вона не минає і нашого міста. Ну, і звичайно, що це і ґрунтові води. Потроху річки висихають, річка Остери, ми недалеко від неї живемо, і з кожним роком помічаємо, що води все менше і менше, зникає риба, ніхто не контролює, як її виловлюють, чим її виловлюють. У минулого літа приїхали на озеро купатися, а там плаває по всьому озеру мертва рибка, то хтось, мабуть, якось неправильно її трошки виловив. Ну, ніхто, я так думаю, не був над цим наказаний і взагалі не звернув увагу. Мусор теж викидається, де попало, на берегах річок особливо. Потім ми цю воду п'ємо. Ну, я думаю, що це мало хто щось контролює і взагалі нікого це не цікавить, якщо тих, хто має це контролювати. Ніжин розвивається як туристичний город. У нас якби було колись поселення греків, багато пам'яток культури, тому Ніжин екскурсій доволі багато проводиться. Колись був навіть такий шлях туристичний з Варягу греки по Остру. Це зараз він такий маленький, а колись він був доволі судноплавний навіть. Я чув таку історію, що пропонували його розчистити, все, що там знайдуть, забрати собі. Мабуть, це німці пропонували, але це так, одна з версій. Туризмом. У нас дуже старовинне місце. О, ну, у нас дуже цікаве місто і з історичного боку, і релігійний напрямок. Це теж невід'ємний, тим більше, що в останні часи у нас почало розвиватися і екскурсійна частина цього міста відносно церков, відбудовування їх і так далі. Це і, я вже сказала, буде історична частина, так, у нас дуже багато таких історичних пам'яток, історичних місць, туризм, спорт, духовний напрямок. Туристичну частину. Сьогодні навіть проходила по Гоголі вулиці Гоголя, і висить оголошення, що кожну суботу проводяться екскурсії по старовинному місту. Ми з моєю мамою так передивилися, вони безкоштовні. Мама каже, хтось на них ходить? Я говорю, мата, ми живемо в цьому місці і можемо багато чого про нього не знати. Я думаю, насправді в нас дуже багато чого цікавого. Якщо щось правильно подати, то можна зацікавити туристів. Якщо навіть треба, то можна іскусственно зробити якісь пам'ятки, воно все окупиться. Тільки треба трошечки фантазії прикласти і трошки вложити коштів.